роботи і роботи. Зі свого виноградника Сергій Горденко каже, щороку збирає понад 300 сортів винограду. Про кожен чоловік може розповідати годинами. Це сорт винограду називається «Сфінкс», автор «Загорулько». У мене жінка його використовує не як виноград, щоб наїстися, а як виноград, щоб зробити олівки. Це в мене виноград прищеплений, називається він «Лора», друга назва його «Флора». Цей виноград Преображення крайного, Анюта – це один із пізніх виноградів. Раніше на цих 30 сотках городу, розповідає, садили картоплю. Виноградарством Сергій Горденко почав займатися 6 років тому, коли вийшов на пенсію. До цього працював інженером водних ресурсів. Родина хобі чоловіка підтримала. Це результат не тільки моєї роботи, а роботи всієї сім'ї. Тут і діти, тут і внуки, і дружина, і сусіди. Допомагають усі. Додає, виноградна лоза потребує постійної уваги та догляду. Тож у винограднику сім'я працює по 4-5 годин щодня. Ціле літо так звані зелені операції. Це починаючи з травня місяця, починається підв'язування лози і закінчуючи чеканкою, тобто поверхневою обрізкою винограду. Окрім винограду, на цій ділянці ростуть і чорнобривці. Це, каже Горденко, від шкідників. Хімікатами виноград не обробляє. Я хімію не користуюсь, так як хочеться, щоб і діти, і знайомі, і друзі, і хто там його не буде їсти, цей виноград, то щоб не менше було цих хімікатів. Зібраний врожай, каже Сергій, радше роздає, ніж продає, бо виноградарством займається для душі, а не для заробітку. Нарву це ящичок, чи то скільки там, кілька грон, завжди занесу, пригощу, і питань немає. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, новини на Суспільному, Вінниччина.